Повалені дерева перекрили Львівське шосе поблизу Вінниці та автошлях Іллінці-Липовець. Це наслідки негоди, яка вирує другу добу на Вінниччині. Рятувальники оперативно розчистили гілля та стовбури з доріг. У гідрометцентрі попереджають про погіршення погодних умов ще на добу. Вітер у вівторок та середу західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Будьте уважні під час перебування на вулиці.